Шановні глядачі телеканалу UATV, більше року журналісти працюють над тим, щоб донести правду про Україну. Нам тяжко, тому що боротьба українського народу відбувається із великим імперіалістичним ворогом, який загрожує не лише нам, українцям, а всім вільним європейським народам. І цим народам треба знати правду про це. Дивитися зображення із поля боїв на Донбасі, дивитися правду про переслідування українських та кримсько-татарських активістів в окупованому Криму і знати, що наміри агресора, російського агресора, загрожують не тільки Україні, але всій Європі і цілому світу. Таку роботу, щоденну роботу, здійснює телеканал UATV. І ця робота заслуговує на велику повагу з нашого боку, як простих глядачів. Тому я хотів би, як глядач телеканалу, побажати журналістам і надалі бути принциповими, відданими і нести правду про Україну на цілий світ. Бо за вас цього не зробить ніхто. Здоров'я вам і наснаги!